Ужгородська футзальна ліга уже відчуває дух фінішу. У її регулярному чемпіонаті зіграно поєдинки 11-го туру. Один із найдраматичніших матчів було зіграно між середняком Ужгородським Дюшесом та одним із лідерів Медеєю Зоноківської територіальної громади. Перший тайм не склався для представників Ужгородщини. Попри статус фаворита, вони поступалися і на початку другої 20 хвилинки горіли 1-3. Може, десь першу тайм і ми краще контролювали гру. По рахунку, мабуть, цей гол в кінці першого тайму чуть-чуть нам поміняв плани. Ну, другий тайм, да, вийшло, і вирівняли, і вийшли вперед. Медея дійсно активізувалася попереду і наздогнала суперника. Та містяни психологічний тиск витримали і знову стали вигравати. Більше того, вели 6-4. Ну, наші хлопці грали всі спокійно, не було ні мандража, ні переживання. Ми спокійно грали, показали свою гру, думаю, всі люди це прекрасно бачили. Так зіграла роль там, одна помилка, друга десь, можливо, не вистачає досвіду. Але я думаю, що ми достойно сьогодні виступали і показали, що не тільки Медея в цьому чемпіонаті фаворит. Та втримати перевагу дюшесівці не змогли. Медея спочатку скоротила відставання в рахунку, а за 5 секунд до фінальної сирени уникла поразки 6-6. Інші матчі в суперлізі теж видалися напруженими. Було зафіксовано 2 перемоги та 2 нічиї. Зокрема, друге очко в чемпіонаті зумів узяти Юніпов. Трактор мінімально поступився Ужу, а лідер Ужнет не без проблем долав одного з аутсайдерів ВОПАК. Завдяки перемозі Ужнет продовжує очолювати турнірну таблицю, а Уж скористався осічкою Медеї, у притул наблизився до неї. У стані аутсайдерів поки без змін.